куди би нам іти, щоб вони такої критичної. До Мегушевського карманчик, що тепер був. Разом з муніципальною поліцією патрулюємо місто. Поки їдемо, розмовляємо про особливості автозупинки та стоянки в Мукачеві. Неозброєним оком бачимо, облаштованих місць тут майже немає. А парковка здебільшого здійснюється вздовж дороги. А ось і перші порушники правил паркування. Наразі грошове стягнення за паркування у заборонених місцях складає від 340 до 680 гривень. Щотижня інспектори муніципальної поліції виписують до 200 таких штрафів. Те, що важко в місті паркуватися, то факт, але місце завжди можна знайти. Порушують, як то кажуть, немає такого дня, щоб не було ні одного порушення. Інспектори кожен день фіксують від 10, мінімум від 10 повідомлень на день. Я думаю, є інспектори такі, що можуть зафіксувати, ну і то все залежить від того, який день. Наприклад, якщо десь колись якесь свято, більше машин приїжджає. Бувало випадки, що фіксували більше 60 штрафів, один інспектор на день фіксував. Більше проблемними як були, так і залишаються центральні частини міста. Це, наприклад, вулиця Духновича, вулиця Ярослава Мудрого, пішохідні переходи, тому що водії не зважають на те, що має бути 10 метрів, ставлять машину майже на пішохідний переход. Ну, то це вже неповага як не до нас, а до самих пішоходів. Місцеві автолюбителі скаржаться. Кажуть, паркування – це завжди складність. Бо на таку кількість машин місто просто не розраховано. Парковок, чесно, не вистачає. Мало їх. Не вистачає. Категорично не вистачає парковок. В центрі, в самому центрі. Дуже важко. Не завжди вистачає. Якщо вистачає, то не в тих місцях, які нам потрібно. Паркуватися для мене легко. Якщо не можу заїхати передом, заїжджаю задом. Все залежить від того, як ви їздите. Біля бібліотеки, там завжди забито. Біля деяких садочків взагалі немає. Тобто, якщо приїхати, то інколи треба на аварійку залишати. На Духновича дуже. Тут й знаки стоять, в принципі, але паркуються всі. Мало, але де його взяти, це місце? Практично нема де. У мене специфічна, знаєте, аптека. То я біля аптек зупиняюся, у мене є дозвіл, що я можу вигрузити товар і уїхати. 5 хвилин, 3 хвилини, отакі. І все. Місцеві можновладці розгортання додаткових місць автостоянки не обіцяють. Передусім на це впливає щільність забудови. Проблему визнають, але шляхів рішення поки не вбачають. Кажуть, наразі використано усі можливі ділянки. Також по ходу виконання робіт з благоустрою вулиць працівниками РБУ також облаштовують додаткові паркувальні місця. Крім того, паркування можливо здійснювати на тих вулицях, де це дозволяють правила дорожнього руху. Крім цього, в центральній частині міста є облаштовано декілька приватних парковок, де також люди можуть залишити свій транспорт за сплату. Все ж вихід є. Як показує практика інших міст та містечок, проблему завантаженості ліній вздовж дороги можна вирішити альтернативним способом – будівництвом підземного або надземного паркінгу. Чи можливо це в Мукачеві, покаже час.